Нова екзотика. В Ужгороді розпочали висадку молодих дерев. Крім вже звичної для містян японської вишні, на вулиці Грушевського та 8 березня висадили клени шаровидні, а на проспекті Свободи – декоративний мигдаль. Озеленювати місто розпочали ще у вихідні під час генерального прибирання. Частина саджанців вирощена на підприємстві, що займається озелененням Ужгорода, інші закупили у приватників. Висадкою дерев робота не закінчиться. За саджанцями будуть доглядати, зокрема, систематично поливати, а в разі необхідності – удобрювати. Також вже нами висаджено каштани по Київській набережній, Льва Толстого, клени шаровидні по вулиці Островського, акації шаровидні по вулиці Шевченка. Також висадено приблизно 150 сакур по місту. Це, зокрема, на вулиці Заньковецької і в центральній частині міста. Це Довженка, Брещайків, Менделєєва. Значить, ще плануємо висадити по проспекту Свободи 30 дерев мігдаль декоративний. Це дуже красиве квітуче дерево. Також цієї весни вже з нами, нашим підприємством, було висаджено 800 кущів чайно-гібридних троянд по місту.